Мета масштабного благодійного мистецького марафону, до якого долучилися і мешканці Довгинцівського району, зібрати 1 000 000 гривень на дрони перемоги. Збір коштів проходитиме у готівковому та безготівковому форматі. Для збору коштів встановлена спеціальна скринька з логотипами цього марафону. А задонатити можна на рахунок, який знаходиться на кожному столі пункту продажів. Олена – учасниця ярмарку. Каже, програма дуже насичена. Центральний захід – благодійна лотерея. Всі покупці сьогоднішньої ярмарки мають можливість поучаствувати в нашій лотереї. Як це буде відбуватись? Це вони купують якусь покупку, за це їм дають талончики, номерки. Потім ці номерки будуть участвувати в лотереї. В лотереї у нас є чудові розіграші. Це огірки від баби Тараски, помідорчики від баби Ганни, мед від пана Панаса і дуже цікаві розіграші. Дуже цікавий лот – це вино від відомого виробника Сергія Рубеля. Він військовослужбовий зараз з позивним «Серафім». До акції долучилися підприємці району, які організували виїзну торгівлю. Дмитро називає фірмову страву свого закладу. У нас найкращий шашлик. Мангал меню у нас це найкраще. Приїхали сюди підтримувати ЗСУ наших хлопців, накормити вас всіх. У нас багато страв. Дивіться, у нас є м'ясо, шашлик свиний, шашлик курячий, є ковбаски, навіть креветки є лангустини, є нагетси, шаурма, хот-доги, бургери. Все, що для душі завгодно, все в нас є. Всі давно вже забули, що це таке, що це виїзні торгівлі, але ми дуже були раді, що знову ми сюди приїжджаємо і радуємо вас нашою їжею. Я з України, це на а чим пиріжки? І учасники, і відвідувачі ярмарку вірять, з таким настроєм марафон збере необхідну суму. І це буде внесок криворіжців у перемогу. Знаєш, що ти щось вложиш сюди, щоб ми скоріше перемогли. Круасанчики зробили, піци зробили. Я браслети тільки наплела бісерні. Благодійний фонд «Східний один». Здзвонилися з усіма, зібралися і прийшли сюди. Ми зберемо кошти на дрони, на нашим хлопцям допоможемо, бо їм час дуже-дуже важко. Наш 88-й садочок, ми з метою, щоб допомогти нашим хлопцям ЗСУ, щоб була перемога, щоб наші хлопці перемогли, щоб все було нормально. Ці всі смаколики ми готували з любов'ю, з серцем. Вкладали всю душу для того, щоб хлопці наші перемогли. Пиріжки з картоплею, рогалики, кексики, тортики, млинці з яблуками, хліб. На перемогу розраховую. Щоб всі живі і здорові, щоб всі поверталися. Ми їх чекаємо. Кирило розповідає, готувалися до ярмарку з мамою та сестричкою. Разом зі своєю родиною приніс сюди декілька страв. Ми самі готували там декілька рулетів. Я вірю в перемогу та щоб буде все гарно, щоб було поменше сирен. Ми доволі часто переводимо гроші на ЗСУ. З родиною тут і Володимир. Вирішили в сьогоднішній вихідний день приїхати і допомогти трішки ЗСУ. Чули, що збирають на дрони, пожертвували і ще плануємо придбати якісь солодощі. Дитині купили вже цукерку. Пиріжки. Хочемо дуже знайти пиріжки з капустою. Дуже гарні смаколики. Радує те, що ми можемо їх купити. І ці гроші вони підуть на ЗСУ. Щоб скоріше ця війна закінчилася. І щоб ми тільки святкували нашу перемогу. Протягом місяця мешканці та гості міста можуть долучитися до благодійного мистецького марафону через участь у культурно-розважальних, освітніх та спортивних проєктах під хештегом «Єднаймося заради перемоги КР». Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.